Минулими вихідними відзначив свій день народження ветеран сільськогосподарської праці, учасник Другої світової війни Геннадій Герасимович Цис з села Відродження. З 90-річчям ювіляра привітали представники районної та сільської влади, громадські активісти, родичі та друзі. Геннадій Герасимович півжиття пропрацював головним ветлікарем в радгоспі імені Горького Мелітопольського району. Упродовж 10 років очолював ветеранську організацію села Відродження. Голова райради Олександр Мордик побажав ветерану міцного здоров'я та вручив подарунки. Прекрасний ювілей, 90 років. Безумовно, ці роки непрості були. Всяке було, якщо вспомнити. Ви прожили і воювали, і відновлювали народне господарство, і збрали професію таку, я думаю, від землі, да? Проработали в сільському господарстві, працювали, значить, з врачом, значить, багато років, кормити людей, я думаю, на сьогоднішній день це найактуальна і найважливіша професія. Але найголовніше, що за ці роки ви не втратили бажання жити. Не втратили оптимізм. Щирі побажання висловили ветерану колишні колеги по роботі та односельці. Весь исполнительный комитет, депутатский корпус гордится тем, что мы живем вместе с вами. Мы преклоняем ногу перед, на колено становимся перед вашим мужеством, перед вашей стойкостью, что вы выставили в 41-45 годах. Ну и, конечно, нашли силы, нашли мужество работать до пенсии здесь, в нашем хозяйстве. И это предприятие, которому вы отдали десятки лет работы, тоже поздравляю вас, желаю всего. Хочу сказать, что ни одно мероприятие, которое проводим, не обходится без него. Мало того, он занимает активную жизненную позицию и на территории села, и на предприятии. Все время ко мне приходит, все время мы с ним спілкуемся. Ювіляр сьогодні займає активну життєву позицію та заряджає оточуючих позитивною енергетикою.